чи проводитимуть сепаратисти на Сході референдум 11 травня, вирішиться сьогодні. Рада так званої Донецької Народної Республіки в ці хвилини має розпочати засідання, на якому визначиться, чи дослухатися до пропозиції Володимира Путіна про перенесення референдуму. Тим часом на заваді проведенню незаконного плебісциту стала і інша проблема. Сьогодні вночі в Донецьку невідомі знищили більше 1 мільйона бюлетенів, передає УНН з посиланням на групу «Інформаційний опір». Люди у камуфляжі увірвалися до приміщень одразу 2 донецьких друкарень, де зберігалися надруковані на замовлення сепаратистів бюлетені. В одній знищили 800 тисяч бланків, в іншій – 300 тисяч. Тож тепер бюлетенів для проведення так званого референдуму немає. Далі про події на Сході розкаже Катерина Полякова. Катю, добрий день. Які останні новини? Привіт, Аню. Отже, сьогодні самопроголошена Донецька Республіка вирішить, чи проводити референдум 11 травня. В ці хвилини в будівлі захопленої Донецької облдержадміністрації мають початися збори Народної Ради. Нагадаю, напередодні президент Російської Федерації Володимир Путін попрохав Донецьку Народну Республіку перенести референдум з 11 травня на більш пізній термін, аби створити для нього умови. Референдуму мы готовы. У нас уже сформированы участковые и территориальные избирательные комиссии. У нас есть уже практически полный тираж бюллетеней, то есть остался какой-то минимум бюллетеней. Более половины уже в территориальных комиссиях, остальные заберут сегодня. То есть нам может помешать только война, то есть нам может помешать вот только какая-то очень большая провокация. В списке мы используем 2012 года, так как СБУ закрыл для нас свежие списки. Поэтому часть избирателей будут голосовать вот через списки дополнительные, вот, только без суда, как это происходит традиционно. Но регистрация обязательная. Вот. То есть проголосовать на участке может только человек, прописанный или зарегистрированный по конкретным адресам. Перенос референдума и просьба Владимира Владимировича при всем уважении к нему необходимо быть обсуждена исключительно народными громадами. Не раз заявлялось, что пока хунтой в Киеве не будут выполнены наши условия по прекращению антитеррористической операции, по освобождению всех политических заключенных, после возвращения в казармы войск, после разоружения всех незаконных формирований, сформированных после 21 февраля, в том числе и спецгрупп МВД и Национальной гвардии. Лишь после этого можно говорить о каком-либо переносе сроков референдума. Этим условиям и выполнению этих условий для Киева осталось 2 дня. Если в течение 2 дней они не будут выполнены, ни о каком переносе референдума речь не пойдет, потому что он уже будет проводить.